Городище у вогні. Там сьогодні зранку із рейок зійшли 20 цистерн із нафтопродуктами. Половина спалахнула. Вогонь миттю поширився на сусідні хати. Правоохоронці за фактом аварії вже відкрили кримінальне провадження. Усі подробиці у наших кореспондентів. Цього ранку городище осяяло не сонце, а заграва пожежі. Стовпи чорного диму підіймались на десятки метрів, а палаюча нафта з перевернутих цистерн вогняною річкою розтікалась повсюди. Ця аварія – одна з наймасштабніших за останні роки на «Укрзалізниці». Тепловоз привозив 35 цистерн із сирою нафтою. Свідки розповідають, раптово хвіст складу злетів із колій. І одна з цистерн вибухнула. Слідом за нею загорілись ще 11. Тут на переїзді спихнув вогонь такий. І воно по ходу протягнулося ось сюди. О, це метрів 6, тут зірвався вже цей, ну, ємкость зірвалася. Палало невидано, як палало. Там і хата згоріла, і тут погоріло. В общем, страх непередочки. Цей канал призначений для стічних вод, а став провідником для стихії. Палаюча нафта із цистерн по ньому потекла в житлові квартали, знищуючи усе на своєму шляху. Більше десятка згорілих будівель і випалені городи. Тепер вулиця уздовж стічного каналу більше нагадує зону бойових дій. Від високої температури в домі Валентини Бойко потріскалось скло та вибухнув газопровід. Жінка говорить, від побаченого в її старенької мами стався серцевий напад. Той момент, коли вже був тут вогонь, я не бачила, ми вже вивели матір, потягли її попід руки, і ми витягли її вже до лікарні, доправляли з сестрою. Тут уже тушили просто, хто міг, спасіба всім, хто могли. Пожежу гасили гуртом, рятувальникам допомагали місцеві жителі. Після 3 годин вогонь таки локалізували. Ще через годину його загасили. Люди працювали виважено, чітко, професійно, дотримуючи всіх вимог техніки безпеки. Людської загибелі не допущено. Російські ЗМІ вже приписали цю аварію таким собі партизанам із Новоросії. Але в обласній прокуратурі версію теракту хоч і розглядають, та називають малоймовірною. Там відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті. Місце, де одна із цистерн злетіла з колій, уже знайшли та обстежили. Зараз проводиться ретельний слідчо-оперативної групи, проводиться огляд місця події. Він розпочався з місця вірогідного сходження цієї колісної пари, так би мовити, одна із версій, що сходження колісної пари. Чітко видно місце, там зірвані болти і по шпалах видно, як колеса вже пішли по шпалах, вони пошкодили шпали. Після того, як пожежу загасили, прямо на місці начальник Держслужби з надзвичайних ситуацій нагородив рятувальників. А знищене вогнем майно містянам вже зобов'язалась компенсувати «Укрзалізниця». Вікторія Курченко, Віка новини.